Вінничанка Юлія Шикула робить вперше щеплення від грипу. Розповідає, що працює у дитячому центрі освіти та щодня контактує з великою кількістю осіб. Хворію не дуже часто, але вже як хворію, то з усіма наслідками це і починається з грипу, якщо чи простуди, а закінчується бронхітом. Є бажання не хворіти, бути здоровою, і тому вакцинація вважається вихід. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 кажуть, нині епідемії вірусних захворювань у Вінниці немає. Очікують її на кінець листопада, початок грудня. Проте кількість звернень щодо погіршення стану здоров'я за останній тиждень у них збільшилась на 10-15%. Захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції підвищилася, але вона поки що не досягла того порогу, коли ми можемо говорити вже про епідемічну ситуацію. Як і в минулому, в нинішньому епідсезоні очікується грип типу А – це Мічиган і Сінгапур, і типу Б – Колорадо. До речі, в минулому році десь 86% населення хворіло саме на грип Б. За словами Зінаїди Дембіцької, найкращим методом профілактики вірусних захворювань є вчасне щеплення. Наразі вакцини проти грипу вже в аптеках Вінниччини. У продажу два препарати – французька 4-компонентна, яку можна використовувати дорослим та дітям від 3 років, а також 3-компонентна південнокорейська вакцина, яка дозволена дітям від 6 місяців. У Вінниці працює програма «Стоп грип», де за рішенням Вінницької міської ради відшкодовується частина витрат на вакцину населенню міста Вінниці. За 50% можна отримати вакцину. Це в розмірі 125 гривень, коли ми говоримо про вакцину GC Flu. В минулому році по нашому центру було провакциновано більше 1000 людей. Щоб отримати щеплення, потрібно звернутися до сімейного лікаря, який визначить порядок введення вакцини. Дар'я Красовська, Валерій Черкашин. Новини.